Останнім часом банки все частіше почали проводити фінансовий моніторинг фізичних осіб, ФОПів та й бізнесу в цілому. В цьому відео я детально розкажу, що таке фінансовий моніторинг, чи взагалі він законний, як від нього оберегтись, та взагалі багато деталей про фінансовий моніторинг. Тому, щоб дізнатися про цю тему, обов'язково дивись це відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати їхній бізнес. Для того, щоб отримувати актуальні юридичні консультації на цю тему, обов'язково підпишись на мій канал. Нові відео щосуботи та щовівторка. Також ти можеш замовити оплатні юридичні послуги та консультації по контактних даних, що є тут на відео або на моєму сайті. Останнім часом мої клієнти та клієнти моїх колег все частіше зіштовхуються з фінансовим моніторингом. Це означає, що банк раптово блокує ваш рахунок, ви не можете на нього поповнити кошти, вам ніхто на нього не може поповнити кошти, вам ніхто не може на цей рахунок оплатити ваші послуги. І крім того, деколи буває таке, що ви не можете комусь оплатити послуги. На своєму каналі я вже знімав відео про те, що блокування рахунку є одна із видів відповідальності за те, що ви здійснюєте бізнес без реєстрації. Якщо вам актуально дізнатися про це, обов'язково перегляньте те відео. Посилання є в підкасті. Фінансовий моніторинг появився на слуху у більшості людей приблизно декілька місяців тому, в 2019 році. Проте закон про фінансовий моніторинг прийняли в далекому 2014 році. Згідно цього закону, будь-який банк України може, власне, дізнаватися у осіб, які користуються послугами банку, що це за гроші, на якій підставі вони здобуваються, які в них є документи на ці гроші, а також в разі, якщо в них є якісь підозри, то відмовляти таким особам в обслуговуванні в даному банку. В реальності дійсно закон, як я вже казав, працює з 2014 року. Але з цими нюансами по фінмоніторингу почали зіштовхуватися люди буквально зовсім недавно. Фінансовий моніторинг може задіти інтереси будь-якого підприємця, законно зареєстрованого, незаконно зареєстрованого. Для того, щоб уникнути всіх цих нюансів із фінансовим моніторингом, потрібно мати всі документи. Про те, як потрібно вести бізнес в Україні і які документи для цього потрібні, я вже зняв в окремому відео. Запрошую тебе його переглянути. Чому зараз почали всі говорити про відповідальність за фінансовий моніторинг? Тому що Національний банк поклав відповідальність за непроведення фінансового моніторингу на банки та на конкретних посадових осіб банку. Таким чином, якщо якийсь конкретний працівник банку не проведе фінансовий моніторинг, хоча мав би його провести, на нього будуть покладені значні штрафні санкції. І зазвичай вони в цьому не зацікавлені, тому при будь-яких ситуаціях проводять оцей фінансовий моніторинг. Взагалі, по закону, фінансовий моніторинг спрямований на те, щоб, власне, уникнути ухилення від сплати податків, уникнути фінансування тероризму, уникнути фіктивного підприємництва, а також уникнути відмивання грошей чи іншого незаконного поводження, власне, з грошовими потоками. Згідно закону, операції, що становлять на суму понад 150 тисяч гривень, підлягають обов'язковому фінансовому моніторингу. Проте є таке поняття, як і необов'язковий фінансовий моніторинг. Це означає те, що якщо в банка є підозри вважати, що якісь ваші операції є, скажімо так, фіктивні або ухилення від сплати податків, він блокує ваш рахунок і надсилає вам запит, щоб ви довели, що це за операції, які у вас є документи на ці операції. Такими документами можуть бути договори, договори публічної оферти, акти, якісь угоди і таке інше. Власне, ці всі документи повинні прозоро пояснювати, на підставі чого ви отримали конкретні кошти. Якщо тобі потрібен юридичний супровід твого бізнесу або юридичні консультації, контактні дані для запиту є тут на відео та на моєму сайті. Я завжди допоможу. Став цьому відео лайк, пиши свої коментарі, я обов'язково на все відповім, а також ділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Переглянь обов'язково інші відео на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.